Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Львів'яни розробили застосунок, який допомагає дизайнерам інтер'єрів та замовникам швидко знаходити одне одного. ProRap. Так дає можливість людям, які хочуть почати ремонт, не витрачати зайвий час на комунікацію з тими, хто їм не підходить. На сьогодні в застосунку є дві ролі – дизайнер та замовник. Команда ProRap хоче піти далі та об'єднати усіх, хто залучений у процес ремонту. Усе для того, аби створити безпечне та інформаційно корисне середовище для архітекторів, дизайнерів, декораторів, замовників проєктів, виробників, продавців та виконробів. По відтінках трішки пройдемось, бо нам такий прям білий то за світло. Хочемо трішки більш темніші відтінки, бежеві, коричневі. Розпочати ремонт мрії у власній квартирі сім'я Приплець зважилась через рік після повномасштабного вторгнення. Зараз ми впевнені, що Україна переможе. Енергійні, молоді, віримо в нашу перемогу, в Україну, в наше майбутнє саме в цій країні, тому вирішили не відкладати на потім. Ось, знайшли собі дизайнерів. Та шукали дизайнерів довго і ретельно, каже Наталія. На ринку пропозицій багато, але знайти те, що потрібно саме тобі, важко. Є обмежений бюджет, тому один з критерій, коли ми обирали дизайнерів, так була там ціна за квадратний метр. Врешті молода сім'я звернулась до команди мережі дизайн-студій. Це є досить класна квартира, тому що в ній є тераса. Їхні основні побажання – це, щоб квартира була світлою. Компанія на ринку вже 10 років. Проаналізувавши всі труднощі, які виникають у замовника та дизайнера на етапі пошуку одне одного, вирішили розробити застосунок. На даний момент це є щось схоже на Tinder для дизайнера і клієнта, де дизайнер може легко знайти собі клієнта за рахунок свого портфоліо, своїх професійних якостей. Застосунок безкоштовно можна завантажити на App Store, він простий у користуванні. Обираємо роль, дизайнер або клієнт, у моєму випадку дизайнер, пише, з якою найменшою площею працює, у нашому випадку, хай це буде 50 квадратних метрів. Замовники вказують параметри приміщення, що потребує ремонту. Можна обрати дизайнерів за стилем, завантаженістю, ціною роботи. Команда ProRap хоче піти далі та об'єднати всіх, хто залучений у процес ремонту. Зараз ми будемо робити такий, як схожий на таск-менеджер, для ремонту. Тобто там будуть прописані всі процеси. Відповідно, людина, яка там вперше робить ремонт, в неї буде зручний додаток. Мета – створити безпечне та інформаційно корисне середовище для архітекторів, дизайнерів, декораторів, виробників, продавців, виконробів та, звісно, для всіх, хто планує робити ремонт. Розробники кажуть, аналогів у світі немає, тож розраховують, що він стане популярним не лише в Україні. Цей додаток, він спрямований на те, щоб працювати, українські дизайнери могли працювати за кордоном віддалено, так, тобто шукати своїх клієнтів за кордоном, так само закордонні дизайнери в Україні. Мирослав Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти СІТВ, єдині новини.